пляшка за троянточку. Вже, до речі, через годинку буду збирати за дитиною садочок. Дякую за перегляд!
почала тоже шашлычок жареный. Да, я не бачила ще. Які плани на сьогодні? Тренуваємося на нас. А я ось дивлюсь, дякую за сотенько. Коротше, якісь трошки глюки з тіктоку. Там ось, наприклад, що дарується подарунок. Взагалі не начислюють, а потім вже через деякий час не начислюють. Я вийшла з сусіди, зайшла, що взагалі може нічого не нарахувала. Привіт, Пашко, привіт. На обід у нас борщі буде. На вечір, я не знаю, я вже напевно на вечір не знаю, що то є, я собі окремо зроблю салат, яйця.